Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Нові обшуки у Криму. Російські силовики затримали 5 кримських татар. Календарь у них стоит, вот сегодня выносит приговор, значит, завтра можно уже начинать новое дело, новую группу фабриковать. Що заважає звільнити українських політв'язнів Кремля? Чому це питання не рухається? Хто його гальмує? Я думаю, що ви знаєте, хто гальмує. Федеральна служба безпеки Росії 17 серпня провела обшуки і за підсумками затримала в Криму 5 кримських татар. Їм інкримінують участь або створення осередку мусульманської організації «Хізбут Тахрір». Між тим, у Русі Кримська солідарність звернула увагу на те, що всі затримані – активісти. Вони неодноразово публічно виступали на підтримку раніше затриманих кримських татар, а таких за період окупації півострова вже кілька десятків. Адвокат Олексій Ладін захищатиме в суді затриманого 17 серпня Заура Абдулаєва з Бахчисарайського району. Він розповів Крим Реалії, чим займається його підзахисний та чи має стосунок до Севастополя, де нібито, за версією ФСБ, брав участь в осередку організації «Хізбут Тахрір». Заур является жителем села Холмовка, которое находится близ Севастополя. Он обыкновенный повар в кафе. Инкриминирует ему участие в организации «Хизбут Тахрир», которая сформирована в соответствии с постановлением о возбуждении уголовного дела не позднее января 2020 года. Насколько я с ним поговорил и он мне пояснил, он уже на протяжении как минимум 2 лет в Севастополе не был. Он живет и работает в селе и в том кафе, где он работает поваром. То есть к Севастополю он никакого отношения не имеет. Мы понимаем, что перспективы правоохранительного катка весьма печальны, так называемая чертова карусель, да, с большой степенью вероятности. Несмотря ни на что в отношении них, если ничего не изменится, будет жесткий обвинительный приговор, тем не менее он весьма стойко все это воспринял. У ФСБ Росії заявили, нібито всі затримані, цитую, поширювали серед жителів півострова терористичну ідеологію, здійснювали вербування в свої лави кримських мусульман. «Хізбут Тахрір», яка фігурує у справі, це міжнародна ісламська політична організація, яка з 2003 року внесена в Росію у список терористичних. В Україні її діяльність не заборонена. Частина правозахисників у Росії ставлять під сумнів доцільність заборони «Хізбут Тахрір». Експерт правозахисного центру «Меморіал» Сергій Давідіс раніше цього року пояснив Крим Реалії, чому. Ни в каком из дел Хизбут Тахрир, которые мы изучали и о которых слышали, то есть это, в общем, значит, что вообще ни в каком, не было никогда не только оружия, боеприпасов, приготовлений каких-то конкретным действиям террористического или даже насильственного характера, но даже и призывов к насилию, обсуждения насильственных действий. То есть то, на основании чего Хизбут Тахрир объявлено в России террористической, это абсолютно теоретические богословские воззрения, с которыми трудно согласиться. Люди, которые не принадлежат Хизбут Тахрир, светские люди, вряд ли хотят жить в халифате, вряд ли добровольно выберут халифат. Но в той мере, в какой члены Хизбут Тахрир не пытаются силой навязать свое представление об устройстве мира, а рассчитывают пропагандой добиться того, что Аллах внушит остальным людям полезность этой идеи, это их право верить в это, представлять себе идеал общества таким образом. Ни о каком насилии речи нет. Активіст руху «Кримська солідарність» Ділявер Меметов вважає, що йдеться винятково про покарання за активну громадянську позицію. Исключительно эта общественная деятельность, именно их гражданская активная позиция, их небезразличие к тем процессам и проблемам, которые сегодня в Крыму сложились в отношении нашего народа и всех неугодных, именно это и стало причиной изоляции подобных людей из общества. То есть подобные люди для такого полицейского государства никогда не были угодными. Поэтому их необходимо изолировать из этого общества, дабы определенный страх посеять, эту нехорошую атмосферу создать в народе, то есть чтобы не было этой поддержки, солидарности, отзывчивости. Батько Ділявера Меметова, Ремзі Меметов, фігурант іншої схожої справи «Хізбут Тахрір». У 2018 році суд у Росії засудив його до 9 років ув'язнення. Російський адвокат Микола Полозов упевнений, у випадках кримських так званих справ «Хізбут Тахрір» йдеться саме про політичне переслідування.
Безусловно, стоит попытка запугать крымско-татарское население в оккупированном Крыму для того, чтобы они абсолютно даже подумать не могли о том, что может быть деоккупация, что они могут снова оказаться на своей свободной родине. И это такой вот элемент точечных репрессий, направленных на тотальное запугивание. Но совершенно очевидно, что российские власти используют как минимум двойные стандарты, потому что, с одной стороны, у них признанная террористическая организация «Талибан» присылает своих эмиссаров в Москву, и официальные лица, тот же министр иностранных дел Лавров, встречается с ними. А людей, которые даже не призывают ни к чему, я уж не говорю про то, что хранят оружие, взрывчатку или применяют их последовательно репрессируют. Буквально это видно, что календарь у них стоит, вот сегодня выносит приговор, значит, завтра можно уже начинать новое дело, новую группу фабриковать. За день до цих обшуків і затримань у російському Ростові-на-Дону суд засудив до ув'язнення 4 інших кримських татар. Їх затримали у Криму в 2019 році. Справа отримала назву так званої Алуштинської справи Хізбут-Тахрір. Кримчани отримали на 4 у сумі 61 рік за ґратами. В Українській прокуратурі Автономної Республіки Крим називають незаконними і цей вирок, і обшуки та затримання кримських татар 17 серпня. У відомстві розповіли Кримреалії, що за кожним таким фактом відкривають кримінальне провадження. Негайно припинити порушення прав людини в окупованому Криму і звільнити політичних в'язнів закликав Росію президент України Володимир Зеленський. Нині в українському списку політв'язнів Кремля понад 100 осіб. Більшість із них – кримські татари, фігуранти так званих справ Хізбут-Тахрір. Ви слухаєте Кримреалії. Питання звільнення українських політв'язнів – одне з тих, які будуть порушуватися в рамках роботи майданчика «Кримська платформа». Про це заявив президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання Кримреалії. Перший саміт цієї ініціативи запланований на 23 серпня. Напередодні саміту Володимир Зеленський дав інтерв'ю кримським журналістам. Серед них була й журналістка Кримреалії Анна Андрієвська. Вона запитала в президента України, на якому етапі нині питання звільнення українських політв'язнів. Всі списки сформовані завдяки роботі нашому омбудсмену. Я не хочу нікого ображати. Я вважаю, що на сьогодні, окрім прямих перемовин з президентом Росії щодо кримських в'язнів, я виходу іншого не бачу. Я вважаю, що інші виходи є. Вони повинні напрацьовуватись саме в Кримській платформі. У мене є там список питань, які я проговорював з усіма лідерами на будь-якому форматі зустрічі. Робоча, державна, офіційна. Я піднімаю ці питання. Питання у кримчан я завжди піднімаю. Чому це питання не рухається? Хто його гальмує? Я думаю, що ви знаєте, хто гальмує. Останній обмін утримуваними громадянами, у рамках якого були звільнені кримчани, відбувся між Україною та Росією ще у вересні 2019 року. В інтерв'ю кримським журналістам напередодні Кримської платформи президент України Володимир Зеленський пояснив, що ускладнює процес звільнення кримчан. Кримські питання, Росія, чому вона так відноситься до цих питань? Тому що вони об'єднують питання політв'язнів з окупацією Криму. Тобто для них вони не політв'язні, тому що не було окупації Криму. Ми можемо говорити про обмін, і ми говоримо, і ми готували списки, але вони відокремлюють списки тих, хто знаходиться на ОРДЛО, і списки наших хлопців та дівчат, які знаходяться в Криму або на території Росії. Ми об'єднували ці списки і говорили про те, що ми вважаємо, що питання обміну всіх на всіх – це включно кримчан. Зеленський зазначив, що Україна використовуватиме всі наявні можливості для звільнення своїх громадян. На рівні європейських судів ми працювали дуже слабко з точки зору повернення наших полонених. Я вважаю, що цього дуже мало. Дуже мало офіційно я чую, щоб лідери тих чи інших країн, які нас підтримують, щоб вони також сильно працювали і тиснули на президента Росії. Президент Російської Федерації сьогодні може спокійно повернути нам наших полонених, навіть якщо він не вважає, що вони політв'язні. Ми готові і до обмінів, і до будь-яких кроків, щоб повернути наших кримчан.
Президент Росії Володимир Путін ці слова президента України поки не коментував. Що стосується ініціативи «Кримська платформа», то нинішнє керівництво Росії допускало участь у таких переговорах лише на умовах Москви. Наприклад, якщо обговорюватиметься питання відновлення поставок Дніпровської води в Крим. Київ, у свою чергу, наполягає, що поставки відновляться лише після деокупації, яку Кремль обговорювати не хоче. Чи може «Кримська платформа» допомогти звільнити українських політв'язнів? Це запитання «Кримреалії» поставили голові правління правозахисної організації «Центр громадянських свобод» Олександрі Матвійчук. Взагалі, ідея створення міжнародної площадки, яка би в постійно діючому режимі працювала по темі Криму і об'єднувала зусилля, координувала би стратегію різних урядів довкола різних питань, які виникають в окупованому півострові, це дуже потужна ідея. Питання, як вона буде реалізована. Ми всі докладаємо зусиль, щоб цей потенціал був використаний вповну. Але вже по реакції Російської Федерації ми бачимо, що яке роздратування викликає навіть просто перший саміт установчої Кримської платформи і яке занепокоєння стосовно цього є у російських чиновників. Правозахисниця звертає увагу на те, що у 2019 році, коли Україні вдалося звільнити кількох кримчан, зокрема режисера Олега Сенцова, серед них не було фігурантів так званих справ Хізбут-Тахрір. У 2019 році вже була частина людей, яка сиділи по сфабрикованим справам, нібито за участь терористичної організації Хізбут-Тахрір. Наприклад, вже з 15-го чи 16-го року сидів Емір Усейн Куку, ще один в'язень сумління, і цей статус йому дала міжнародна амністія, наш колега-правозахисник, і багато хто інший. І вони в цей трек звільнення теж не потрапили. Мені здається, моя гіпотеза в тому, що звільняють найбільш розкручені медійні обличчя. І тому в нашій кампанії Prisoners Voice, яку ми ведемо вже багато років, яка раніше називалася Save Олег Сенцов, а до того і в кампанії Let My People Go, ми величезну увагу ставимо на те, щоб показувати не цифри, а живих людей. Щоб за цими цифрами проступали реальні людські долі. Бо моя гіпотеза, власне, досвід показує, що звільняють тих, до кого прикута увага медіа, якого знають не як цифру, а як особистість. Кримреалії та Радіо Свобода будуть транслювати відкриту частину саміту Кримської платформи 23 серпня. А на сайті Кримреалії ви вже можете прочитати повну версію інтерв'ю президента України Володимира Зеленського кримським журналістам. Далі у програмі нова повінь на сході Криму. Чому затопило Керч? Я опять всього лишилась. Всього. Та як посприяє деокупації Криму законопроект про перехідний період? Там має бути, вибачте, все. Як то кажуть, половина ремонту – це ніщо. Керч, що на сході Криму, знову затопило. Причина – сильні зливи. Виконувач обов'язків голови підконтрольної Росії адміністрації Керчі Святослав Брусаков заявив, зона підтоплення цього разу невелика, але роботи все одно багато. Очень много работы, несмотря на то, что зона подтопления была небольшая, но мы обязаны, конечно же, навести порядок в тех домах, домовладениях, которые были подтоплены. Уже проведена работа по составлению актов по нанесению ущерба. Це вже друга повінь у Керчі цього літа. Перша була у червні. Жителька Керчі Любов із тих, хто постраждав двічі. Вона розповіла в коментарі телеканалу «Вєсті Крим», що нова повінь зіпсувала придбані нещодавно меблі. Я опять всього лишилась. Всего. Шкафы кухонные не простояли, с магазина вот их привезли, они не простояли недели даже, 3 дня простояли. Все. И опять все разлезлось, и вот я не знаю даже, как на чем спать, в комнатах полно ила. Рятувальники, які займаються ліквідацією наслідків негоди, кажуть, що каналізація, куди мала б стікати дощова вода, забита. Вона або заросла травою, або забита сміттям. Ливневка забита, из-за этого ей некуда уходить. Там по дороге сходит, а здесь не уходит в трубе, она еле-еле течет. Редакторка сайту Керч.ФМ Белла Демидович розповіла Кримреалії, що станом на ранок 17 серпня зійшла майже вся вода. Але, каже, в місті дійсно є люди, які постраждали від повеней цього літа двічі. Дважды уже топило этажи Дудикни Чернышевского и переулок 2 Вокзальный со стороны Пролетарской. И там тоже уже дважды топило. Самые низкие места. Я бы не сказала, что пострадавших вот сейчас вот от этого паводка будет больше,
чем было от 17-18 июня. Почему? Потому что, во-первых, люди были предупреждены, они уже, знаете, когда обжегся на молоке, дуешь уже на воду. И уже машин гораздо меньше было, люди уже знали о том, что может такое произойти, машины ставили где-то на высоких местах. И предприниматели знали, уже на Пролетарской перед самим дождем уже запенили двери, запенили любые доступы в их магазины. У постраждалому від повені Ленінському районі, що по сусідству з Керччю, чиновники нарахували близько 50 людей, яким виплатять компенсації. У самій Керчі документи від постраждалих іще поки збирають. Після червневих повеней, за даними підконтрольної Росії адміністрації Керчі, компенсації від 10 до 100 тисяч рублів заплатили близько 1500 осіб. Директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда пояснює, чому Крим цього літа накривала то сильна спека, а то аномальні зливи. Це, скоріше, аномальні процеси, просто синоптична ситуація над Європою і над Чорним морем складалася таким чином, що повторюваність кількості циклонів, які формувалися над Чорним морем, в цьому році була дуже високою. Це не є норма, як правило, їх значно менше. Найближчим часом ми не чекаємо якихось суттєвих ускладнень синоптичної ситуації над Чорним морем, на півдні України. Певний час буде передишка, але виключати зовсім ймовірність випадіння сильних і дуже сильних дощів і до кінця серпня, і на початку вересня не можна. І треба бути готовим до того, щоб реагувати на подібні речі. А тим часом жителі села Бондаренково під Керччю виявили біля свого населеного пункту після повені провалля глибиною 10 метрів. Нині ним займаються профільні служби. Провалля планують засипати. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Крим Реалії. А на сайті Верховної Ради з'явився текст законопроєкту про засади державної політики перехідного періоду. Цей документ має стати одним із базових для деокупації і реінтеграції Криму та окремих районів Донецької і Луганської областей. Суб'єктом законодавчої ініціативи в даному випадку виступив Кабінет міністрів України. Над законопроєктом працювало Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. У проєкті, наприклад, йдеться про те, що, цитую, нормативно-правові акти окупаційних сил та окупаційних адміністрацій Російської Федерації є нікчемними, а примусове або автоматичне набуття громадянами України, які проживають на тимчасово окупованих територіях, громадянства Росії не визнається. Радниця міністра з питань реінтеграції Юна Потьомкіна розповіла Крим Реалії, що документ має стати рамковим для перехідного періоду від деокупації до повного відновлення суверенітету України над Кримом та ОРДЛО. За 7 лет впервые появился нормативно-правовой акт, пока проект, который регулирует государственную политику переходного периода. И что он делает? Главное, он унифицирует подходы к оккупированным территориям как Востока, так и оккупированному Крыму. Но за все это время, уже 8-й год мы находимся в ситуации военной агрессии Российской Федерации, мы столкнулись с тем, что у нас есть определенная коллизия как в терминологии, которая используется в разного рода законодательных актах, так и подходов. На наш взгляд, подобного рода законопроект, который бы определял государственную политику, должен был появиться еще в 2014 году. Но мы имеем то, что мы имеем, поэтому мы считаем, что вот данного рода задача не просто назрела, она уже даже скорее вот перезрела. Серед питань, яких стосується законопроєкт про засади державної політики перехідного періоду, хто з кримчан та жителів ОРДЛО відповідатиме перед законом за співпрацю з Росією в період окупації. У 2020 році, коментуючи концепцію перехідного правосуддя, керівник прокуратури Автономної Республіки Крим Ігор Поночовний так відповідав на це запитання. Притягненню до тієї чи іншої відповідальності підлягають тільки ті, хто безпосередньо вчиняв дії, які призвели до окупації, вчиняв дії, які призвели до порушення прав і свобод людей в Криму, причетні до вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Тут однозначно потрібно розбиратись в кожній ситуації окремо. У нас є безліч кримінальних проваджень відносно суддів, які приймають участь у реалізації політики Російської Федерації, спрямованої на переслідування проукраїнського населення в Криму. Це і прокурори, які приймають участь в таких кримінальних процесах, це і слідчі, це і органи поліції, і центри по боротьбі з екстремізмом. Це однозначно і посадові особи окупаційної влади, які, наприклад, причетні до привласнення державного майна українського, причетні до привласнення приватного майна.
Стаття 9 законопроєкту фактично повторює ці слова прокурора. Водночас Юна Потьомкіна звертає увагу на те, що цей законопроєкт передусім окреслює червоні лінії. Этим законом не определяется процедура дальнейшей ответственности, да, будь то процедура амнистии, будь то процедура так называемой люстрации. Мы говорим о том, что этот закон лишь определяет красные линии. Есть определенные критерии, которые определены международным правом и являются нормами гуманитарного права. То есть те, кто пребывал в составе оккупационных властей, те, кто причинили, я не знаю, вред, смерть, катование, тортуры. Конечно же, здесь речи идти не может об амнистии. Что же касается, например, таких ограничений, как люстрация, то здесь очень важно отметить, что мы не говорим о том, что это некое наказание. Мы скорее говорим, что это некое обеспечение национальной безопасности в дальнейшем для государства. У пояснювальній записці до законопроєкту вказано, що при його розробці були враховані пропозиції неформальної коаліції організацій, що опікуються питаннями захисту прав постраждалих від конфлікту осіб, зокрема Центру прав людини «Зміна». Але його представниця, менеджерка з адвокації Альона Луньова, відгукується про законопроєкт критично. За її словами, оприлюднена версія не надто відрізняється від попередньої, яку правозахисникам показали на початку року і до якої в них виникли зауваження. Наша организация и другие организации из неформальной коалиции, которые занимаются защитой прав людей, пострадавших от вооруженного конфликта, мы давали свои предложения, далеко не все они пока учтены. И мы надеемся на широкую такую дискуссию в парламенте, что мы сможем еще частично изменить текст в парламенте во время обсуждений в комитете. Например, не совсем понятно, кого этот законопроект считает жертвами вооруженного конфликта. Потому что пока определение, кто такие жертвы, не дано. На самом деле вопрос о том, кто такие жертвы вооруженного конфликта, он будет очень дискуссионный. Он будет очень важен для решения, в том числе в ходе диалогов. Потому что совсем не очевидно, кто есть пострадавший от вооруженного конфликта. Потому что если уже совсем говорить про тех людей, которые так или иначе пострадали, то это может быть все население Украины. Или все-таки это конкретные пострадавшие от конкретного правонарушения, которые, например, понесли некий ущерб. В інтерв'ю ж «Кримреалії» радниця міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій пояснювала, що оскільки законопроєкт рамковий, то після його ухвалення будуть розроблятися та ухвалюватися документи для реалізації окремих його положень. Український юрист-міжнародник Борис Бабін, однак, вважає, що такий підхід не завжди виправданий. Що головне мені не подобається в цьому проєкті, він має відсилкові норми з ключових позицій. Перша ключова позиція – це так звана конвалідація угод. Положення попереднього проєкту зазнали нищівної критики саме через конвалідацію. Спробу протягти визнання так званих документів на окупованих територіях. Що ми бачимо наразі? Згадка про конвалідацію залишається, але при цьому кажеться, що це буде потім якось окремо врегульовано. Шановні, а навіщо нам якесь окреме врегулювання, якщо ви маєте амбіційну мету схвалити загальний законопроект про реінтеграцію деокупацію? Там має бути, вибачте, все. Як то кажуть, половина ремонту – це ніщо. І це не просто жарти. Адже законопроект, такий амбіційний і важливий, передбачає скасування двох чинних законів. Закон про окупований Крим 2014 року, закон про окупований Схід 2018 року. Але якщо ми проаналізуємо ці закони, два чинних на сьогодні, виникає питання, бо низка специфічних аспектів, зокрема щодо юрисдикції проваджень, щодо реагування влади на певні питання, щодо певних гарантій громадян, вони в новому проєкті не врегульовані. Тобто з'являються юридичні лакуни. Раніше міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков висловлював надію на те, що законопроєкт ухвалять до кінця цього року. На думку ж Бориса Бабіна, оприлюднений текст іще зазнає істотних змін. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда «Крим-Реалії». Зустрінемося наступного тижня. Крим-Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.